Алло. Смичкая. Мусі ганіть мічки. Я точим. О, сим там. Бедостро. Такова надгера уділена. Ти нажери. Вони мічки. Посмічки. Балансьєр 8R. Балансьєр. Пойдь, пойдь. Получается. Вышло то. А тут и таки мичик. Лабиринт. Ой, пах. І благо. Низьке сонце. Ми йдемо на виставу, я. Йдемо на виставу. При цьому прийшли далі. Ага. Тренинг такой. Да, еще тогда годнее. Тренажера. Там. Но. Что с ним делать? О. То се вимислі лица. Осі його. Гуд, йдемо на виставу. Супер. Тоді моць того.